Довгоочікуваний літній сезон відпусток розпочався. Однак, відпочиваючи біля водойм або в лісі, жителі нерідко забувають про елементарні правила особистої безпеки. Протягом усього літа поліцейські області працюватимуть у посиленому режимі. Було надано відповідне розпорядження всім керівникам, мета якого – забезпечити присутність працівників поліції в місцях масового відпочинку як громадян, так і дітей. Особливо увагу звертаємо на розстановку сил і засобів груп реагування патрульної поліції і максимально наближення їх до місць відпочинку дітей. Сьогодні в краї працює понад 170 оздоровчих закладів, де відпочивають діти. Згідно з розпорядженням, у кожний із них поліцейський забезпечить працівника, який, власне, і відповідатиме за дотримання громадського спокою. Заборонено купатися без дорослих, в першу чергу. Залазити на попереджувальні знаки, бої і інше. Стрибати у воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього. Пірнати з містків, дамб, причалів, заборонено цього робити. Використовувати для плавання такі небезпечні засоби, як дошки, колоди і інші речі. Поліцейські також розповідають, у літній період зростає і кількість ДТП за участі дітей. Протягом 2016 року на автошляхах Закарпаття сталося 110 аварій, у яких 4 дитини загинуло. Не забувайте контролювати, де перебувають ваші діти. І не забувайте про той факт, що діти віком до 14 років не мають права їздити на велосипеді на проїжджій частині дороги. Поліцейські закликають жителів області подбати про безпеку відпочинку своїх дітей, аби літо залишило в пам'яті тільки приємні спогади.